У Дніпрі другий день дощить, та повені боятися не варто. У червневих зливах нічого аномального, запевняють у Дніпропетровському центрі з гідрометеорології. І хоч температура порівняно з минулим роком на 4-6 градусів нижча, але в межах норми. Схожа погода була у червні 2020-го. За останні кілька років ми звикли до гарячішого літа, та аномальною була скоріше торішня спека, ніж цьогорічні дощі, кажуть синоптики. До того ж, опади скоро припиняться. Дощі припиняться, дощі пов'язані з південним циклоном. Вони припиняться, ну от сьогодні, завтра, післязавтра ще дощ, там 15-го, 16-го, 17-го вже йде антициклональний характер погоди, і опади припиняться, і температура почне рости.